звичайного села на Чернігівщині у прогресивний населений пункт. Саме такий напрям роботи обрали в Блистові, що зараз входить до складу Мейнської ОТГ. Акцент у розвитку роблять на комфорт людей. Саме для цього просто в сільській раді організували пункт, де можна оформити будь-які документи. І людям не треба витрачати час і сили, аби їхати в центр громади. Звертаються люди часто. У нас ось з 1 числа ми будемо надавати послуги по оформленню субсидії. Людей буде дуже багато. Це вже починаємо підготовчі роботи до цього оформлення субсидії. Зараз на даний момент у нас оформляю я пільговиків на тверде паливо, стареньких, соціально незахищених бабусь. Ну, роботи вистачає завжди. Усе допомагає вона нам. По уходу оформляємося за больною, світ передаємо. Субсидію оформляємо, теж звертаємося. Тут же знаходиться відділення пошти. Керівництву села вдалося не тільки домовитися, аби в Блистовій залишили листоношу, а ще й налагодити підвіз кореспонденції на кожен день. Хоча передбачена така доставка лише по середах і п'ятницях. До того ж, відділення трохи модернізували, після чого зникли черги, а здійснювати платежі тепер простіше. Уже нам надали апарат касовий, можемо працювати на касовому апараті, зникли черги, тому що чи від руки виписати квитанцію за світ, за телефон, бездоговірну, там люди платять кредити, важко, дуже було важко, тепер уже ж набираєш коди, пробиваєш, дуже упростилася ця ситуація, і вже люди звикли, вже в нас графік, ну, постійний, вони знають, коли прийти, заплатити, ну, такої вже великої. І проблеми у нас немає. Домовлено на рівні керівництва, що пошта курсує сьогодні вона в Семеніці, це сусіднє село, але ж вона проїжджає по трасі за 200 метрів від офісу, де знаходиться пошта. Вони завезли сюди пошту, тепле приміщення, ми забрали до себе. Да? Людина приходить, сплатила за світло, взяла довідку, оформила субсидію, відправила листа. От, і пошта в нас, вона заїжджає, сьогодні заїжджає до нас у вівторок. Торок почта буває в середу, в четвер, в п'ятницю. У нас усе тут у селі, я ж кажу, в магазині, все в магазинах є, пошта. Бачите, там, де нема пошти, у нас ось де, це ж ініціатива Романа Анатолійовича, що він тут був в бухгалтерський кабінет, що зараз тут зробили пошту. Треба, пожалуйста, йди, виписуй, плати за світ, за усе. Так само ось де субсидії оформляють, тут усе у нас, ну, в общем-то, обижатися ще нам у селі не можна. Для ще більшого комфорту в сільській раді встановили термінал. З'їздив в район, запасся терміналом, домовився, щоб у нас встановили термінал по тих послугах, по яких люди сплачують у нас комунальні платежі. Всі послуги заведені ось в даному терміналі, який людина приходить з будь-якою карточкою, прокатує карточку, вводить пін-код. Я, звичайно, допомагаю людині це зробити. Ті, що користуються карточкою, послугами, люди довольні. Працює у селі ФАП, де щодня отримують медичну допомогу не менше, ніж 15 осіб. На його базі функціонує аптечний пункт, тому люди можуть на місці придбати необхідні ліки. А от медикаменти, які виписують за програмою «Доступні ліки», фельдшер сам привозить у село і вже на місці видає їх пацієнтам. Нещодавно до ФАПу провели воду, для цього залучили 20 тисяч депутатських коштів. Оновили меблі та встановили нові металопластикові вікна. Спектр послуг теж доволі широкий. Консультування найбільш розповсюджених хвороб, вимірювання артеріального тиску, вимірювання внутрішньоочного тиску, це всім старше 40 років, вимірювання рівня глюкози в крові, є у нас глюкометр. У нас є сімейний лікар в Бірківці, який 2 дні на тиждень відпрацює повні робочі дні у нас. Тобто вже буде працювати ось з 1 лютого. Наразі в селі проживає 771 особа. У місцевому садочку виховують 22 дитини, 10 із них у вересні підуть до 1 класу. За словами старости, для населеного пункту це досить солідна цифра. У школі ж зараз навчаються 79 учнів. В школі от працює завдяки нашому бібліотекарю ляльковий театр, який показує вистави для дитячого садочка і учнів початкової школи. Це дуже позитивно. Працює бібліотека. У селі проведене освітлення вулиць і не лише в центрі, а в усьому населеному пункті. Є 3G-інтернет. У зимовий період проводиться повне очищення вулиць від снігу технікою місцевих жителів. Поки що це роблять на громадських засадах. Солярку купує сільський голова за власний кошт. То лопата числиться в ОТГ, ну її дали для нашого села, тому що з ОТГ добиратись 30 кілометрів і гнати трактора за те, щоб почистити в одному селі,
Це староста вирішив, як зробили, що лопата сталася у нас, і ми допомагаємо своєму селу. А техніка моя. Звертаються по допомогу і до народних депутатів. Роман Боюн каже, що постійно одержують підтримку від Валерія Давиденка, який оснастив ФАП кардіографом і допомагає розвивати інфраструктуру села. У нас є такий народний депутат Валерій Давиденко. Він допомагає нашому селу. Це, звичайно, що і залучення державних коштів із бюджету, так, це також на освітлення були виділені кошти. Також допомагає дуже багато ФАПу, школі, бібліотеці, дарували подарунки і так далі. І, звичайно, що він не стоїть осторонь наших проблем, з якими ми звертаємося. До того ж, староста розповів, що наразі він працює над розробкою проєктної документації, що допоможе залучити до села інвесторів. Також тут хочуть розвивати і туризм, оскільки цьому сприяє природа, а поруч розташований Каморицький заказник. Надалі хочуть завершити всі розпочаті проєкти з розбудови інфраструктури, запровадити бюджет участі та ввести в експлуатацію старовинну будівлю церковно-приходської школи.